Ти, до речі, гастарбайтером ніде не був? Ніколи в тебе не був? Ну як, само собою, що був. Брав насоси, вентилятори. Та все, що можна, брав і їхав в Польщу, на Варшаву, на базарі стояв, ну, само собою. А звідти що привозив? Та що, як завжди, що? Касету купив собі Майкла Джексона колись. І всі Хаммери купив. Мамі якусь там кофточку придбав. Ми взяв, ну, знову тут же щось зливав. Ну, ми тільки вчора про це говорили. Зараз повертається мода, до речі, у російському боку про це кажуть. Мода 90-х. Те, що возили з Польщі і Фагот, і мої батьки. Ламбади, коротесенькі топи. Навіть ці гумочки. Ми не про це говорили вчора. Ми говорили про те, що печиво привозили. Я не думаю про ламбади. Окей. Давай, питання звідси яке. Це, яка книжка, яку прочитав? Остання. Дає сьогодні перло. Так, неочікуване питання. Так, останнє. Що ж останнє? Останнє я прочитав, напевно, що Голлівуд прочитав. Не можу з тобою розділити враження. Ну, напис лише. Що бачиш, напису на Голлівуд? Почитаю. Тиждень читав. Був в Голлівуді чи що? Ну так сталося. Знаєш, йду по, знаєш, розказую. Це було в Канаді, лежала така книжка, на ній написано було Голлівуд. Дуже довго хотів зрозуміти, про що ж там написано. Так не зрозумів, треба мову вчити. Канадською. До речі, ви ж були в Канаді, ну я десь спілкувався. Скажи, як там воно? Тому що в нас був Ігор Остеж колись, повноважний посол. І всі теж піарим Канаду, так хочеться туди катати. Ні, мені сподобалося, але сподобалося на Ніагара. За Торонто, знаєш, місто прикольне, але б жити я там не хотів би. Так поїздити, подивитись нормально. А рибу лапав? Там не можна, там, знаєш, ти стоїш під Ніагарою, отак от, знаєш, роздягаєшся і виходиш і скупався. Ти голий був? Ну ні, там дають такі плащики, але я принципово не вдягав плащик, тому що це не прикольно. Я хотів без плащика, так, знаєш. А чи то правда, що Ніагару на ніч перекривають? Ну, мені здається, що так, хоча мені здається, що це вигадав ФОС. Ну, ФОС мені розповідав, що реально вночі виключають розпад, щоб залишити для наших... Ну там така тема, що з американської сторони стаєш шлюзи, ага. І ти познаєш, вони, ну, економлять воду. Слухай, до речі, про твого нашого колегу Фоза. Фоз останнім часом став телеведучим. Фоз випустив книжку. Нормально, він не буде віднімати в тебе хліб, нормально. Ні, я не переживаю. А ти будеш? А ти не випустив книжку. І що? Ну, я її прочитав. Це вже не мало. Хороший. А можна з тобою поговорити про особисте життя твоє чи ні? Дивлячись про яке. Це то ти настрій попсував, ти хочеш ще з таким в душу лізти? Ну, я не знаю, там, я читаю всякі таблоїди, ти там з дівчинкою ходиш, з'являєшся. З дівчиною, а не з дівчинкою. Ну, з дівчиною, ну. Але я люблячи, ага. Бо його дівчина... Це зразу і моя дівчина, ну, в сенсі, ну, не в тому, що ти подумав, а... Тобто твій друг, то хтось сказав. Питання... А, в тому, що... Ні, нам ще відгуки не прийшли після нашого з тобою погляду, почекай трошки. Отже, Притула хотів запитатися, що там з кліпом. Він таки вийде на М1 чи ні? Так! Так він вже пішов. Пішов, так? Це нормально, вже пішов, так що вже чекайте, скільки скоро всі будуть бачити кліп «Проїхали від танка на Майдані Конго». Слухай, але кліп файний. Два слова. Оля Навроцька просто намалювала в телефоні, в себе, в мобільному телефоні, намалювала декілька малюночків. І вислала мені ММС-ом, і дивлюсь, реально, ну, просто бомба, мені дуже сподобалося. Я думаю, в якій естетиці було б кльово зняти кліп. Але мовчу, і показую хлопцям, ну, ми їдемо десь там на концерт в бусіку, і показую хлопцям, вони дивляться, і Котя, басіст, говорить, слухай, прикольно, а давай такий кліп зробимо. Я, опа, я ж не один я. Я одразу Оля, давай починаємо. Так що і вона так врялася. Вона Манук, так загорілася цим, була у нас Манук, тут, да. Я Манук малював це все. Манук, я знаю, просто Манук такий дядька. Дядька, і дядька кльовий, і так, знаєш, з душею підійшов. Ну, мені і дуже в пісні вас Дудук грає. Тут у нас, знаєш, така україно-армянська тема вийшла. Дуже красива, така мелодика класна. Я познайомився з дружиною Манука недавно. Да, випадково в себе в дворі. Ну, мені сподобалася взагалі робота, і як все вони проходило, як там так. Творчої такі точки зору всіх. Ну, я сподіваюся, що ми все ж таки будемо постійно бачити ваші кліпи, ніколи не буде у вас проблем з їхньою ротацією. Заходи нас частіше, дай Боже. І такі нові пісні, щоб були теж частіше, тому що ну, не вистачає. Хочеш? Пишіть, будь ласка, ще та, хто сексуальний? Ні. Я тебе боюсь. Забери ти його. Ще один погляд, так? Давайте на прощання, а люди тим часом розділилися в поглядах, і Подана також вказала як секс символ. Він не розділяє. Ооо!
Жіночі, жіночі планети. Ей, Антоніо Бандерас. Ей, Бандерас в квадраті.